22 травня відбувся перший загальнодержавний форум «Незалежні суди. Вільні ЗМІ. Синергія заради майбутнього». Представники судової гілки влади спільно з медіаекспертами та журналістами обговорювали нові правила співпраці, а також досліджували, чому саме судді підпадають під шквал критики у пресі. Ми хочемо будувати позитивний імідж судової системи. Це надзвичайно важливо на етапі формування нової судової системи, на етапі внесення змін до Конституції України. Адже не є секретом, що нещодавно було прийнято закон, яким внесено зміни до Конституції України, зокрема до розділу правосуддя. У Вінниці форум проходив у форматі відеоконференції. Взяти участь у ньому з'їхались представники Феміда з усієї області. Запевняли, негативні матеріали у ЗМІ часто не виправдані, адже судді працюють у непростих умовах реформування. Показати якийсь позитив роботи суду, а чомусь людей наразі зараз цікавить якісь, знаєте, якісь, ну, чи більше якийсь негатив, якого, чесно скажу, в нас на місцях дуже мало. Ми віддано працюємо на сьогоднішній день. У нас 8 суддів працює тільки 3. Незважаючи на реформу системи правосуддя, судова влада залишається в аутсайдерах рейтингу довіри, а Інститут масової інформації приводить приклади, коли журналістів не впускають на засідання або ж судді не коментують справи. Журналістам потрібно вчитися комунікувати і висвітлювати ЗМІ. Ми, крім нас, суддів, правильно робити це ніхто не навчить. Звичайно, ми розуміємо про те, що навряд чи цікаво суспільству отримати об'єктивну інформацію щодо кількості розгляду справ, тих рішень буденних, так би мовити, побутових, які для кожної людини мають дуже велику, навіть можливо, життєво велику вагу. Їм потрібен рейтинг. Почути думку представників вінницьких ЗМІ суддям не вдалося, і запрошених на захід відвідала лише знімальна група телеканалу «Вінтера». По завершенні учасники домовились про створення діючого комітету взаємодії суддів та журналістів. Валерій Кузнєцов, Вадим Демець, телевізійні новини Вінниччини.